Це відбувається те, що відбувається на Рівненщині, там, Житомирщині. Це однозначно. Тиждень-два і дійде до рівненських масштабів, я так думаю. І думаю, ці жителі села люблять. Видобуток ведеться от в урочище Плави іменно. Ну так як уже, видобуток. Не то, що там шукають щось, а видобуток іде. Чи в чотирьох, чи в п'яти місцях. Що це, ну, по заповіднику вже йдуть. І там не дивляться, що там екологія чи ще що їм. Це одно. Саме більше, я ж кажу, пострадали, це ну, у мене на оренді поки. І того ж дядька на паї. Вони далі не розійшлись. Ну, вони йдуть по порядку, і все, там же ж закінчиться там, вони підуть далі. Це ж не те, що там $1000 взяв і пішов, правильно? Це йдуть мільйони. І хто їх може кришувати? Простий народ? Простий народ не буде. Тому що простий народ засадять по житті, буде сидіти. Звертався голова сільської ради до міліції, до СБУ звертався. І звертався до прокуратури. Міліція дала відмовку. Поліція сказала, та ви, дядько, і так багаті. Ви і так маєте мільйони, що ви ще хочете? Обласна рада про це знає, що було два депутати обласної ради, це Приходько і Єблінова, редактор Волини. Організували штаб самооборони. От, і будуть набирати самооборону, щоб щось робити. Організувавши таку самооборону, не бояться її учасники, що коли там дійде до патрулювання на тих земельних ділянках, що можуть бути збройні сутички, що може можна постраждати. Це ж серйозно все. Однозначно, що бояться люди. Але що ж робити, як на це ніхто не реагує?